Зараз на тимчасово окупованих територіях і блокується зв'язок, і немає інформації достатньо, так? І дитина, вона не розуміє, що її очікує. Якщо лунає повітряна тривога в Україні і конкретний тимчасовий екзаменаційний центр не знаходиться в укритті, то обов'язково оцінювання зупиняється, всі вступники і вступниці разом з персоналом переходять в укриття. Випуск зі школи і вступ до університету – це завжди великий стрес. Для дітей, батьків, вчителів, для всіх. Під час війни до цього стресу додаються додаткові труднощі, бо сьогоднішні випускники можуть мати дуже різні сценарії. Хтось зараз навчається за кордоном, але хоче вступити в Україні. Хтось живе на тимчасово окупованій території і планує виїзд. Хтось вже готується до переїзду з прикордонних громад. Словом, різні сценарії. Тож сьогодні поговоримо про національний мультипредметний тест – НМТ. Це іспит, який складають випускники, щоб вступити до українських вишів. Разом із нашими гостями розкладемо по кроках, як скласти НМТ за межами України і які можливості вступу є сьогодні для молоді з ТОТ. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?». Ми говоримо про складні ситуації простою мовою і шукаємо практичні опори, які можуть полегшити життя тут і зараз. Сьогодні ми говоритимемо про НМТ за кордоном із Тетяною Вакуленко, директоркою Українського центру оцінювання якості освіти, а також про вступ для випускників із тимчасово окупованих територій із Мариною Горбашевською, відповідальною секретаркою приймальної комісії Маріупольського державного університету. Почнімо з першого питання. Пані Тетяно, чи не запізнилися ми взагалі з темою НМТ, чи ще можна зареєструватися, чи вже реєстрація закінчилася? Основний період реєстрації вже завершено. Ми маємо понад 355 тисяч охочих вступати до закладів вищої освіти. Це значно більша кількість, ніж минулого року. І тому ми стримано оптимістичні щодо того, чи будемо мати вступників. Ось. Ми матимемо також додатковий період реєстрації. Він проходитиме в травні, і цей період реєстрації якраз і буде доступний для тих складних ситуацій, про які ви говорили на початку. Зокрема, зможуть зареєструватися вступники і вступниці з тимчасово окупованих територій. Якщо ми говоримо про країни, де перебувають наші діти-біженці, випускники, абітурієнти, то про які країни ми можемо говорити як доступні для того, щоб скласти національний мультипредметний тест? Це понад 30 країн на сьогодні і майже 60 міст, де приймають наших вступників і вступниць. Це фактично всі європейські країни і, зокрема, ті країни, де найбільше наших громадян, які вимушено покинули батьківщину. Зокрема, наприклад, це Німеччина, де і найбільша кількість вступників потенційних. Також це Польща, Чехія, Австрія, Угорщина та, власне, майже всі країни. Також це Сполучені Штати Америки, це Канада, це Вірменія, Грузія, Азербайджан. Тобто ми маємо таку дуже широку географію партнерам і надзвичайно вдячні їм за підтримку. Чи вистачає центрів, де можна складати НМТ для кількості випускників, які подаються? Можливо, попередній досвід вже дає можливість вирахувати цю формулу? Так, на жаль, не всюди ми маємо ту кількість місць, доступних для вступників, яку би ми хотіли мати. Зокрема, наприклад, у Румунії ми точно знаємо, що потреба є більшою, а маємо менше 200 місць там. Але не всюди партнери готові розширювати такі можливості, адже фактично ми просимо їх про комп'ютерні аудиторії, які упродовж довгого періоду часу будуть зайняті тільки українськими вступниками і вступницями. До того ж ми просимо про підтримку з технічної сторони цього питання, тобто ми просимо про працівників і працівниць, які будуть забезпечувати комп'ютерну техніку, безперебійний інтернет тощо, і це не завжди просто. Тому вступникам і вступницям у тих країнах або в тих локаціях, радше, де у нас менша кількість місць, ніж хотілося б, ми рекомендуємо реєструватися в перші дні, і це традиційне прохання з 22-го року. А якщо, наприклад, не встигли, були обставини, не змогли, або переїзд відбувся раптовий, будь-які ситуації, як вони враховуються, якщо дитині потрібно складати НМТ, але той же центр, де це можна зробити, дуже далеко територіально?
Та локації дійсно для проходження оцінювання не безмежні, і кількість таких локацій і територіальне їхнє розміщення не можуть задовольнити всіх вступників і вступниць. І це одна з причин, власне, проведення тестування в межах одного дня, тому що ми направду хочемо, щоб всі вступники і вступниці мали доступ до проходження оцінювання, але розуміємо, що доїхати двічі далеко буде непросто. Та якщо заради вступу до українського закладу вищої освіти і навчання впродовж 4-5 років потрібно один раз кудись приїхати і спланувати свій маршрут, мені здається, що це реалістична історія. Якщо ми говоримо про можливість не тільки фізично бути присутніми, чи є альтернативи? Ні, на сьогодні таких альтернатив немає, і це надзвичайно важливе питання рівності і справедливості. Так, безумовно, ускладнений процес проходження іспитування для тих підлітків, які перебувають далеко від потенційних локацій. Наприклад, ми взагалі не створюємо центрів на африканському континенті, та там є, передбачаю, що є наші підлітки. Але якби були дві різних моделі оцінювання, очна та, так би мовити, дистанційна, то завжди виникало би питання про те, а чи якась із цих категорій вступників і вступниць не отримує якихось додаткових переваг, чи все відбувається чесно і прозоро, чи можемо ми відстежити доброчесність при проходженні оцінювань, якщо вони проводяться дистанційно. Якщо говоримо про особливості підготовки до НМТ за кордоном, це загальні правила як для території України, так і за її межами, або ж є свої відмінності? Проходження оцінювання відбувається абсолютно ідентично. І в Україні, і за кордоном з нами працюють українські учителі, вчительки, викладачі, викладачки закладів вищої освіти. І вони, власне, і проводять оцінювання відповідно до наших інструкцій. Всі процеси від моменту входу вступника чи вступниці до тимчасового екзаменаційного центру і до моменту отримання результатів абсолютно такі самі. Але, очевидно, і тут не можна не помітити слона в кімнаті, очевидно, що в Україні ми маємо ще безпекові загрози. Відтак в Україні діють дуже жорсткі вимоги щодо дій персоналу і учасників оцінювання під час повітряних тривог, під час будь-яких інших загроз, які, на жаль, ми маємо і з 22-го року усі в цих загрозах живемо. Тому, наприклад, якщо лунає повітряна тривога в Україні і конкретний тимчасовий екзаменаційний центр не знаходиться в укритті, то обов'язково оцінювання зупиняється, всі вступники і вступниці разом з персоналом переходять в укриття, перебувають там до завершення повітряної тривоги і лише потім повертаються для продовження оцінювання. Так, ми уклінно дякуємо обласним державним адміністраціям, засновникам закладів освіти, які, наприклад, на Сході, на півночі, на півдні мають змогу створювати локації в укритті, і там вступники і вступниці не перериваються взагалі. Але тут теж є свій нюанс. В таких укриттях може бути прохолодно, тому варто на це зважити і мати із собою якийсь теплий одяг для того, щоб 4,5 години комфортно перебувати у приміщенні, можливо, не надто комфортному, і виконувати завдання з упевненістю, що ти думаєш про завдання, а не про те, що тобі холодно. Ви вже сказали, що українські педагоги за кордоном так само вони приймають НМТ, але чи достатньо в нас кадрів і на яких умовах педагоги подаються? Можливо, є якісь конкурси окремі? Ми не маємо конкурсів, ми вдячні кожному і кожній, хто з нами працює. Ми працюємо з педагогами і в Україні, і за кордоном однаково. Це мають бути представники і представниці української освітянської спільноти, тобто вони мають мати документи, які підтверджують їхню освіту. Ми з ними, власне, укладаємо договори цивільно-правового характеру і платимо їм за години роботи. Попередньо вони мають обов'язково пройти навчання і в процесі організації оцінювання виконувати всі наші інструктивні матеріали, тобто виконувати всі наші доручення. Не в усіх країнах ми маємо наразі ще повністю укомплектовані тимчасові екзаменаційні центри, і нещодавно ми зверталися до освітянських спільнот на сайті і просили колег, наприклад, які перебувають в Німеччині, в Польщі, в Румунії, поінформувати нас, якщо вони би готові були з нами співпрацювати. Тож, якщо хтось нас чує, будь ласка, на сайті є інформація про те, кого саме ми потребуємо, в яких містах, і якщо ви це саме та людина, запрошуємо вас до команди.
Якщо дитина не знає, де в день складання іспиту буде, я маю на увазі або країну перебування, або, можливо, вона в Україні буде, чи могла вона заздалегідь під час реєстрації вже внести кілька, наприклад, країн? Ні, не можна було вносити кілька країн, адже нам потрібно планувати оцінювання. Це непростий процес. Ми маємо одночасно забезпечити проходження тестування для майже 25 тисяч вступників. От щодня ми тестуємо приблизно таку кількість. Тому ні, не можна було, але до 7 квітня реєстрація тривала майже місяць. До 7 квітня можна було змінювати цю локацію стільки разів, скільки потрібно. Тобто можна було спочатку обрати якесь місто в Україні, потім змінити свою думку і обрати щось в іншій країні чи якомусь місті, якщо там ще були місця. Пані Марино, і тепер до вас запитання про випускників із тимчасово окупованих територій. Чи маємо ми уявлення взагалі, можливо, хоч приблизну кількість? І головне, які особливості для випускників СТОТ у 2026 році для вступу? Стосовно кількості ми не знаємо і не маємо такої уяви, тому що, на жаль, і зв'язок не дуже, так скажемо, конкретний з тимчасово окупованою територією, але ми намагаємось і доносимо постійно меседж стосовно того, що випускники з тимчасово окупованої території, і для них українська освіта є реальною. Для них українська освіта є тою, що допоможе, і країна допомагає, і різні відомства, міністерства допомагають цим випускникам. Але наразі порахувати, скільки їх буде, ми не можемо. Ті, хто виїхав з тимчасово окупованої території після 1 жовтня 2025 року, у них є декілька варіантів, так скажемо, вступу. Вони можуть зареєструватися на НМТ, якщо вони встигли зареєструватися, якщо у них є для цього всі необхідні документи, якщо, так скажемо, навчання у них було в українській школі. Тоді вони це можуть зробити і вступати на загальних вимогах зі всіма дітьми. Якщо вони не мають такої змоги, то вони можуть звернутися до освітніх центрів. Донбас Україна, Крим Україна, наприклад, в Маріупольському університеті цей центр працює вже з 2016 року, і у нас достатньо багато кейсів, коли ми приймали вступників СТОТ, допомагали, і вони вступають за спрощеною процедурою, вони складають співбесіду з предметів НМТ. Це українська мова, історія України, математика, а також 4-й предмет на вибір. Якщо випускник з тимчасово окупованої території опинився, наприклад, не на території України, де є свої підходи, свої особливості і свої пільги, навіть так можемо говорити, а за кордоном, там свої особливості чи та сама процедура, як і для всіх? Якщо він знаходиться за кордоном, така сама процедура, як і в Україні, тобто він теж може мати, так скажемо, пільги. Він, якщо він зареєстрований на НМТ, він складає НМТ, як і всі діти, і потім подає заяви через електронний особистий кабінет і приймає участь в адресному, так скажемо, розміщенні, але він ще має квоту 2, тобто пільгу, і може ще претендувати на вступ за пільгою. І ще трохи про процедуру, якщо потрібно складати НМТ для випускника СТОТ і якщо не потрібно. Сказати потрібно, не потрібно, тут таке питання, тому що є різні умови. Якщо дитина виїхала і вона може зареєструватися на НМТ, це одна умова. Вона тоді повинна? Якщо вона виїхала, якщо вона може пройти це тестування в центрах НМТ, вона вчасно зареєструвалася, або вона може зареєструватися на додаткову сесію, вона складає НМТ. Але для таких дітей з тимчасово окупованих територій або для тих дітей, хто виїхав після 1 жовтня 2025 року, є спрощена процедура. Тобто вони можуть вступати за співбесідою. Вони звертаються до університету, до освітнього центру, і потім вже по спрощеній процедурі вони складають цю співбесіду з предметів НМТ. Якщо виникають якісь проблеми, питання, куди можуть звертатися, ви вже називали кілька організацій, і тут
тут, можливо, і з безпекової точки зору, якщо, наприклад, дитина ще там залишалася на ТОТ умовно і вже з'ясовувала якусь інформацію? Вони можуть звертатися до університету, до приймальної комісії, на базі якої працює освітній центр Донбас, Україна, Крим, Україна. Вони можуть звертатися до офісу омбудсмена. Вони можуть звертатися до благодійних організацій, які допомагають їм пройти всю процедуру, які допомагають їм визначитись. Але якщо вони звертаються, наприклад, до Маріупольського університету, до приймальної комісії, до освітнього центру, ми повністю з ними співпрацюємо від моменту звернення до моменту вступу. Тобто допомагаємо, розпитуємо, які документи, що вони мають, де вони знаходяться, яким чином вони, так скажемо, будуть вступати. Так? І якщо виникають якісь проблеми на періоді вступу, ми намагаємось це допомогти, тому що дитині важливо розуміти, що вона не сама зі своїми проблемами, що їй допомагають, що вона не залишається осторонь. Тому що, на жаль, зараз на тимчасово окупованих територіях і блокується зв'язок, і немає інформації достатньо. І дитина, вона не розуміє, що її очікує. І ось тут потрібно донести до них, що ми дійсно не залишаємо їх сам на сам, що ми допомагаємо і звертаємось до міністерства, звертаємось за допомогою, і потім їх можемо поселити в гуртожиток на момент проходження, якщо вони переїхали, якщо вони знаходяться на території. Якщо у них не вистачає документів, допомагаємо з документами. Є різні організації, які також з цим допомагають навіть отримати стипендію для того, щоб почати життя тут, на території України. Отже, національний мультипредметний тест можна складати за кордоном. Таку можливість реалізують понад 30 країн, де є відповідні центри, де наші українські випускники-біженці можуть складати НМТ. І, відповідно, є ті вимоги, які стосуються процедури. Зазвичай все це зрозуміло наперед переглядається, ознайомлення відбувається, і вступники, випускники, вони знають, що і як діяти, коли реєструватися, коли безпосередньо день складання НМТ, всі правила, які застосовуються. Тому ми лише уточнили, як це відбувається, і про те, що, наприклад, кілька локацій вказувати під час реєстрації не можна, але можна змінити, поки триває реєстрація. Ну, а щодо випускників із тимчасово окупованих територій, тут залежить, де дитина, чи вже на території України, чи залишається в окупації. І, відповідно, дуже багато кроків назустріч держава Україна робить для того, щоб ці діти розуміли, і освіта їм доступна, і багато пільг також надається, і житлом забезпечують, і стипендії передбачені. Тому головне дотримуватися безпеки, щоб все це зробити, якщо особливо йдеться про перебування на ТОТ, зробити це максимально безпечно. Тепер щодо документів поговоримо. Отже, пані Тетяно, які основні документи слід підготувати для складання національного мультипредметного тесту? Це швидше для батьків, щоб вони могли і заспокоїтися, і проконтролювати, якщо така потреба з'являється, свого підлітка. Ну, власне, найосновніший документ – це є ID-картка або паспорт громадянина України, або закордонний паспорт, тобто той документ, який посвідчує особу, і ми маємо багато варіантів його представлення. Зокрема, можна мати такий документ у застосунку «Дія» і демонструвати цей документ і в Україні, і за кордоном, незалежно від того, де дитина перебуває. Також потрібно завантажити зі свого кабінета сертифікат учасника чи учасниці НМТ. Це той документ, який став доступним, щойно учасник чи учасниця зареєструвалися успішно і отримали про це повідомлення. І на мобільному телефоні достатньо мати запрошення, тобто це той, знову ж таки, документ, у якому вказано дату і місце проходження тестування. Цей документ не є обов'язковим при вході до тимчасового екзаменаційного центру, але бувають такі ситуації, що вступники або вступниці плутають локацію, не можуть зрозуміти, де вони є, щось не зважили, наприклад, на адресу конкретного корпусу університету, хоча це все написано, але не дочитали. І для того, щоб працівники тимчасового екзаменаційного центру на місці швидше допомогли
допомогли вступникові чи вступниці зорієнтуватися, це також важливо мати. А якщо забули паспорт, дія не працює, інтернет не може підтягнутися, або що, виникають різні ситуації. Я розумію, що, можливо, вони навіть одиничні, але наскільки суворі правила, щоб не допустити Без дитину до складання? документа особу не допустять до проходження оцінювання, тому що документ має, зокрема, і фотографію, і ми не можемо погодитися із тим, щоб мати сумніви у тому, що конкретна дитина проходила це оцінювання, а не хтось замість неї, хто на неї, не знаю, схожий чи не схожий. Тому без документів пройти процедуру ідентифікації неможливо. Але, знову ж таки, інтернет, дія, все можна налагодити, і працівники тимчасового екзаменаційного центру допоможуть підключитися до мережі Wi-Fi, якщо потрібно, або вчинити інші дії для того, щоб все ж таки цей документ продемонструвати. Що слід врахувати випускникам 2026 року і тим, хто вже раніше закінчив школу? Процеси проходження оцінювання абсолютно однакові. Однак для дорослих людей, які вже мають повну загальну середню освіту і здобули її 10, 15, 20, 30 років тому, у нас найстарший учасник, йому понад 70 років цього року, то потрібно враховувати те, що потрібно все робити відповідно до інструкцій персоналу і стежити за тим, щоб виконувати ті вимоги, які визначаються. Тобто, якщо говорять вступникам переходити в укриття, то потрібно негайно підніматися і робити ті дії, які визначені. Попри те, що ви дорослі люди, і інколи хочеться ухвалювати свої рішення в тимчасовому екзаменаційному центрі, це неможливо робити. Також я знаю, що під час оцінювання ми минулого року мали декілька ситуацій із представниками силових органів, які мали з собою табельну зброю. І, на жаль, ми не можемо допустити учасників і учасниць оцінювання із забороненими предметами та речима, адже відповідаємо за безпеку усіх осіб, які присутні в тимчасовому екзаменаційному центрі. Тому, якщо ситуація така, що одразу після чергування вступник чи вступниця хоче потрапити до тимчасового екзаменаційного центру, то потрібно забезпечити передання табельної зброї до відповідного сховища і, власне, врахувати правила зберігання такої зброї окремо від нас. Також зауважу для дорослих випускників і випускниць, покидати межі тимчасового екзаменаційного центру не можна навіть під час перерви. І це інформація для курців. Вам потрібно потерпіти дещо, і ми не можемо вас пустити потім назад, якщо ви вже вийшли з тимчасового екзаменаційного центру. Щодо підлітків, тих, хто щойно завершив здобуття повної загальної середньої освіти, тобто це 11-класники, це студенти коледжів, перших, других курсів, то там виникають інші питання. Це, до прикладу, бажання поспілкуватися з однолітками, однокласниками в процесі проходження іспитування чи в процесі, не знаю, там виходу в вбиральню, щось таке, то цього не варто робити. В процесі проведення іспитування не можна спілкуватися з іншими учасниками. Адже, знову ж таки, це питання доброчесності, яка саме інформація передаватиметься в цій комунікації, ми не можемо знати. Тому варто почекати, всі свої емоції зберегти для моменту отримання результатів і потім уже ділитися з друзями своїми успіхами і досягненнями. Оскільки ми торкнулися теми документів, пані Марино, тепер до вас запитання щодо випускників ІСТОТ, адже може елементарно не бути якогось документа або й усіх в різних ситуаціях, як діяти, якщо немає паспорта, кода, атестата або немає всього. Так, дійсно, різні ситуації бувають, і освітній центр допомагає в цьому якраз вирішити ці ситуації. Наприклад, якщо немає атестата про освіту, це не означає, що все, дитина не може вступити, для неї все закрите. Ні, це не блокує її вступ. Ми допомагаємо, тобто потрібно звернутися до освітнього центру, і освітній центр допомагає пройти річне оцінювання з української мови, з історії України і отримати цей атестат з оцінками державного зразка, це через уповноважений заклад. У нас такий заклад, це Маріупольський ліцей, знаходиться він в місті Києві також, і він допомагає нам якраз з такими
дітьми. А якщо немає паспорту, так, то тут, якщо ви знаходитесь на тимчасово окупованій території, достатньо свідоцтва про народження. Буває так, що немає взагалі нічого. Якщо немає ідентифікаційного коду, знову ж таки потрібно не чекати, потрібно звернутися одразу до освітнього центру, і освітній центр буде допомагати отримувати цей код, отримувати інші документи. Тому це не проблема для дітей з тимчасово окупованої території. Якщо ми говоримо про випускника СТОТ, який складає НМТ і який проходить за співбесідою, в кого вищі шанси і чи є тут ймовірність або необхідність розгляду такого варіанту, щоб, наприклад, виїхати на підконтрольну територію уряду України, потім підготуватися добре і вже, можливо, наступного разу скласти? Ну, не можна сказати, що дитина, яка складає НМТ, і дитина, яка проходить співбесіду, що у них якісь там і різні шанси. Шанси у кожної дитини однакові. Вони вступають до державного українського вузу, вони будуть отримувати українську освіту. Тому пробувати потрібно постійно, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що там щось не виходить. Різні варіанти, різні практичні кейси. І тут дитині потрібно звертатися до приймальної комісії, до університету і отримувати консультацію з конкретної якоїсь там позиції, тому що ситуації бувають дуже різні. І сказати, що ось тут буде діяти один алгоритм, а тут буде діяти інший алгоритм, ми не можемо. Кожна дитина, яка або приїхала з тимчасово окупованої території активних бойових дій, або знаходиться на тимчасово окупованій території, вона має свої пільги, вона має свої, так скажемо, певні умови. І тут сказати, у кого буде вищий шанс, тут неможливо, тому що у нас існує адресне розміщення. Тут використовуються всі, так скажемо, можливо використати всі моменти, які тільки є, і тільки потім вже казати за конкретні приклади. Чи має значення, якщо дитина на окупованій території отримала, скажімо, паспорт Російської Федерації? У неї є свідоцтво про народження. Або ми можемо використати те, що паспорт її батьків, там, де прописка, її прописка. Не приймає у заклади української освіти так з паспортом Російської Федерації. Це неприпустимо. Але є різні способи, є різні варіанти, тому що свідоцтво про народження, записи батьків, тобто знаходимо той варіант, який буде влаштовувати всіх. З кожною конкретною дитиною, з кожною конкретною проблемою потрібно розбиратися, так скажемо, індивідуально. Що має врахувати випускник СТОТ щодо документів, коли планує вступати до українського вишу? Про що подбати заздалегідь, що може виникнути в процесі як необхідність? Пакет документів, якщо він вступає до українського вишу, він стандартний для всіх. Це паспорт, це ідентифікаційний код, це фотокартка, це атестат. Але, знову ж таки, у кожної дитини є своя особливість. Якщо немає атестата, це один алгоритм, тобто потрібно пройти річне оцінювання, і отримати цей атестат. Якщо немає паспорта, потрібно знайти свідоцтво про народження, але сказати, що вони про це можуть подумати, ми не можемо так сказати, тому що інколи це відбувається, знаєте, як в останній момент або в якихось ситуаціях, коли дитина нарешті почула якусь інформацію, вона знає, що її чекають, що і вона це робить ось зараз. Буквально декілька днів тому був дзвінок до нашої приймальної комісії. Дівчина каже, я змогла до вас зателефонувати по WhatsApp, і ось я хочу вступати, що мені потрібно. Ми її проконсультували, ми надали їй заповнити Google форму, тому що у нас є така на сайті. Ми порекомендували, куди що звертатися, якщо не буде зв'язку, яким чином ми можемо ще контактувати. І вже конкретний принцип, конкретний кейс, працюємо з цим. З вашого досвіду, на жаль, він у нас є. На щастя, він дає можливість розуміти, як діяти в таких навіть складних ситуаціях. Які проблеми виникають, на що звертати увагу випускникам СТОТ? Найчастіша проблема, яка виникає, це відсутність документів. Потрібно визначити певні речі, що потрібно зробити. Тобто, перше, чи є у нього підтвердження місця перебування, що він знаходиться на тимчасово окупованій території, тобто якась, так скажемо, конкретика. В подальшому потрібно
обрати заклад освіти, звернутися до приймальної комісії, до освітнього центру і вже вирішувати всі ці проблеми з документами саме з освітнім центром. І дуже багато організацій, міністерства, офісу омбудсмена нам допомагають для того, щоб вирішити ці питання. Тому це для випускників СТОТ це не проблема. Це означає, що потрібно боротися, потрібно робити, потрібно щось з'ясовувати для того, щоб вступити і отримати українську освіту. Отже, складаючи НМТ за кордоном та й на території України, варто пам'ятати, з собою паспорт, запрошення. Якщо забули паспорт, є можливість скористатися дією. Якщо ви, наприклад, десь загубилися, заплуталися з корпусами, можуть допомогти працівники на місці, вони ретельно відстежують цю ситуацію, але і самим потрібно подбати про те, щоб ви прийшли саме на ту локацію, де потрібно скласти національний мультипредметний тест. Звісно, виходити під час складання НМТ не можна, заборонені предмети проносити не можна. Якщо вони є, вони просто здаються десь у шухляду на вході. Якщо ми говоримо про випускників із ТОТ, тимчасово окупованих територій, то часто може не бути якогось одного документа або навіть всіх. Свідоцтво про народження є тим документом, будь-який доказ того, що ви перебуваєте на тимчасово окупованій території, будь-яка посвідка, яка засвідчує, що ви – це ви, допоможе вам і потрапити на територію України і вступити до вишу саме тут, на території України. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?» про складні ситуації через призму практичних рішень. Сьогодні ми говоримо про складання НМТ за кордоном і можливості для вступу для молоді з тимчасово окупованих територій. І тепер переходимо до практичної частини. Зокрема, пані Тетяно, ви вже почали говорити про те, як практично відбувається процес. Принаймні, виходити не можна, потерпіти, якщо раптом є необхідність вийти, теж варто на це зважувати і оцінювати свої можливості побути. Але все-таки, якщо говорити про сам процес від початку до кінця, тобто як ця практична частина відбувається з погляду того, хто перебуває в аудиторії, хто контролює, як з гаджетами, з іншими, можливо, скажімо, такими засобами, які допоможуть тому, хто складає НМТ. Дитині, яка проходить НМТ, в той чи той день важливо виспатися, поснідати, зібратися з думками і не читати навчальні матеріали, не намагатися вивчити щось за 3 хвилини до початку іспита. Далі потрібно приїхати або прийти до тимчасового екзаменаційного центру, і це потрібно зробити завчасно. Запізнення – це неповажна причина для пропуску оцінювання і неповажна причина для, власне, того, щоб взяти участь в додатковій, наприклад, сесії. Так, бувають запізнення обґрунтовані, і тоді можна буде взяти участь в додатковій сесії, а саме повітряна тривога тривала, або, наприклад, якась аварія чи щось, якийсь форс-мажор, який стався в процесі. Погане самопочуття дитини. Але це все потрібно буде вже підтверджувати, і знову ж таки учасник чи учасниця не зможе взяти участь саме в основній сесії оцінювання. Чому? Тому що процедура для всіх вступників і вступниць має починатися одночасно. Уявіть собі, ви пишете тест і починають заходити люди і щось дописувати, перепитувати. Це відволікає учасників і учасниць, і результат тоді може бути не таким, на який ми очікували. Власне, потрібно пройти вчасно, показати свій документ, який посвідчує особу, і черговий представник тимчасового екзаменаційного центру пропустить особу до приміщення, сказавши номер аудиторії, в якій оцінювання для цієї дитини, для цього вступника чи цієї вступниці відбуватиметься. В аудиторії знову відбудеться процес ідентифікації, і учасники і учасниця отримують інформацію для входу в онлайн-середовище, де проходить тестування, і робоче місце. Конкретний комп'ютер, це має бути звичайний комп'ютер або ноутбук, але у цьому, значить, електронному засобі має бути ще мишка, екран, там крісло, робочий стіл. Власне, дитина сідає за своє робоче місце, отримує логін і пароль для входу в середовище, і
читає інструкцію на екрані, де чітко написано, що потрібно робити, що не потрібно робити, як працює система. Інтерфейс нашої системи дуже дружній до користувача чи користувачки, він є дуже простим, але якщо дитина вперше побачить якийсь подібний інтерфейс, може розгубитися. Тому інструкцію читати варто уважно. Якщо дитина працювала з нашими демонстраційними тестами на всеукраїнській школі онлайн, то ніяких додаткових запитань не має виникати, тому що ми працюємо з тією самою фактично системою і спеціально розміщуємо ці матеріали для ознайомлення учасників і учасниць. Далі відбувається короткий інструктаж. Тепер це вже інструктор чи інструкторка, їх двоє в аудиторії, пояснює, що можна, не можна робити. І потрібно дуже уважно слухати цього інструктора чи інструкторку. Знову ж таки, ніяких додаткових новин в цій промові не буде. Але, до прикладу, скаже інструктор чи інструкторка, якщо була дуже довга повітряна тривога всю ніч, то що потрібно поговорити із собою учасниками, з'ясувати, чи вони готові продовжувати оцінювання, чи, можливо, відпочивають себе погано і хотіли б одразу подати заяву для участі в додаткової сесії. І це також може бути. Після цього в інструктажі також говориться про те, що не можна мати при собі жодних заборонених предметів. Це, зокрема, мобільні телефони, будь-які засоби інші зв'язку, навушники, флеш-накопичувачі, тобто будь-що, що може використовуватися насправді для зв'язку. Наші працівники не є технічними експертами, щоб розуміти, чи маєте ви змогу щось зробити з цим засобом і отримати відповіді на питання, чи не маєте. Тому це все буде повідомлено. Учасники і учасниці мають викласти всі ці речі додаткові на місце для особистих речей. Це фактично парта на початку аудиторії, де стоятимуть сумки і куди можна докласти, якщо щось ще в кишенях залишилося. Потім на території України працюватиме представник поліції охорони. А за кордоном? За кордоном цього не передбачено, але за кордоном ми просимо ще пильнішими бути наших інструкторів та інструкторок. І це представник поліції охорони в Україні перевірить, знову ж таки, наявність цих технічних засобів металошукачем і попросить їх викласти. Знову ж таки, питання не в тому, щоб знайти людину, яка щось має, і припинити для неї оцінювання, а щоб попередити будь-які подібні прояви недоброчесності. В аудиторіях є камери, в аудиторіях є 2 дорослі людини, списувати не варто, це просто не має ніякого смисла. Тести доволі довгі, ми маємо 4 предмети, середня кількість завдань 30, тобто це доволі великі форми, і ймовірність, що щось можна роздивитися в якійсь шпаргалці, як на мене, нульова, а ризики доволі високі. Власне, після інструктажу учасники і учасниці можуть поставити якісь питання, уточнити щось і починають роботу. Починають вони роботу з іспитів з української мови та математики, можуть самостійно розподіляти час, можуть почати з математики, можуть з мови. Є 2 години на виконання завдань з обох цих предметів, і самостійно вирішують, чи потрібно 1,5 години працювати з математикою, 0,5 години з мовою, чи навпаки, чи по годині відвести на обидва предмети. На тесті з математики, а також на тестах предметів на вибір хімія та фізика можна ще використовувати довідкові матеріали. Це спеціальна вкладинка в тому ж програмовому середовищі, де ми працюємо, де фактично позначені формули, якісь речі, які може через стрес дитина забула, до них можна звертатися впродовж цього періоду оцінювання. 2 години ми працюємо. Як ми працюємо? Біля нас є чернетка. Чернетка – це аркуш паперу, ручка. Ручку варто взяти із собою. Виконуємо завдання, щось потрібно порахувати, подивитися, занотувати собі, це можна зробити. Обрали відповідь, зберігли її, а під кожним завданням є відповідна кнопка. Зберігли, і продовжуємо, і працюємо далі. 2 години минає, є перерва.
Перерва триває 20 хвилин. На перерві, знову ж таки, не потрібно нічого повторювати, в цьому немає ніякого сенсу, це тільки додаткове навантаження. Тут потрібно переключитися на 2 інших предмети. І як це можна зробити? Можна мати легкий перекус, його також варто взяти з собою. Що це може бути? Будь-який бутерброд, якийсь салат, усе, що комфортно вам з'їсти в приміщенні і що не дратуватиме інших специфічними запахами чи видами. Також, звичайно, кава, чай, все, що ви в термосі принесли, гарячі напої, водичку, все це можна з'їсти, попити, шоколадка, не знаю, що кому подобається. В цей же час можна сходити у вбиральню. До речі, в вбиральню можна ходити абсолютно весь період проведення оцінювання, але варто зауважити, що час, який проведений поза межами аудиторії, не додається до часу учасника чи учасниці. Тому За рахунок іспиту. Так, тому без питань можна піднести руку і піти у вбиральню в будь-який момент. Це фіксується, там є чергові. Але зауважте, чи вам це правда потрібно. Після перерви знову повертаємося до роботи. Маємо ще 2 тести. Це історія України і предмет за вибором. Ідея роботи та сама. Самостійно визначаємося із першим предметом, або можемо навіть переходити, повертатися від одного предмета до іншого, відповідати, наприклад, на 3 завдання з одного предмета, переходити на 3 завдання з іншого предмета. Це кожен визначає для себе. Рекомендацій універсальних немає. Для того, щоб визначитися із цією тактикою, потрібно спробувати хоч раз вдома пройти подібне оцінювання. Матеріали є на Всеукраїнській школі онлайн. Після відповіді на всі запитання, або коли вичерпається час, а це 2 години, на екрані в учасника буде кількість набраних тестових балів з кожного із предметів. Одразу можна заходити на сайт міністерства або вже завчасно завантажити таблиці переведення тестових балів у шкальовані і подивитися, який саме бал в шкалі 100-200 ви маєте з кожного з предметів, і відтак приблизно спрогнозувати, чи матимете ви змогу вступити до того чи того університету. Звичайно, це залежить від конкурсу. Прохідний бал не гарантує вступу на омріяну спеціальність, але якщо з якогось із предметів, на жаль, було набрано непрохідний бал, менше, ніж 15% від максимальної кількості тестових балів, то вступ до закладу вищої освіти України в цьому році не буде можливим. Чи немає можливості перескласти, податися на додаткову сесію? Додаткова сесія доступна для тих учасників, які або з поважної причини пропустили тестування в основну сесію, або не змогли завершити його, знову ж таки, через якісь поважні причини. Це не підстави для перескладання. Але можна складати наступні роки і обирати найкращий результат, навіть якщо всі результати прохідні цього року, але недостатні для того, щоб вступити на омріяну спеціальність, а підліток чи підлітка чітко знає, чого хоче, і не розглядає якісь інші варіанти, хоче міжнародні відносини або медичну справу, лікувальну справу. Звичайно, це мета, яка потребує докладання зусиль, і її можна здійснити наступного року. Я ще хотіла уточнити практичний момент, коли йдеться про реакцію на дії дитини, реакцію на дії зумисні і ненавмисні. Мається на увазі, якщо помітили гаджет, або що дитина відверто в когось там підглядає, списує, або ненавмисні, коли стало зле, або техніка десь збій дала. Безумовно, все, що стосується ненавмисних або проблем, які пов'язані з організацією оцінювання. Це все дає підстави або для участі в додатковій сесії, якщо ми не змогли вирішити цю проблему в процесі оцінювання. Наприклад, щось сталося із технікою, потрібно одразу піднести руку і сказати працівникові в аудиторії, що є така проблема, тестування для цієї дитини призупиниться, і організатори намагатимуться вчинити дії для того, щоб проблему вирішити. Якщо проблема не була вирішена, бо, наприклад, дитині стало зле, звернулися до медичного працівника, так само тестування призупиняється, але звернулися до медичного працівника, зарадити не змогли, все ще зле, то це підстави для участі в додатковій сесії оцінювання. Якщо ситуація розгорнулася прямо в тимчасовому екзаменаційному центрі, то працівники запропонують одразу написати таку заяву. Якщо ж ситуація не дала змогу дитині взагалі доїхати до тимчасового екзаменаційного центру, таку заяву потрібно подати впродовж 3 днів із дня проходження оцінювання до регіонального центру, який дитину зареєстрував. В кабінеті вся інформація про те, куди подавати такі заяви, є.
важливо зазначити, що 3 дні – це, власне, день оцінювання, наступний і через день. І от саме в ці 3 дні потрібно написати заяву, що я хочу брати участь в додатковій сесії, подати документи, які підтверджують причину. Якщо ця причина не очевидна, наприклад, якщо дитині стало зле в аудиторії, то ця причина буде зафіксована. Тут нічого подавати не потрібно. Але якщо дитина не приїхала до тимчасового екзаменаційного центру, а ніяких таких загальних підстав не було, то потрібно пояснити, що сталося. Це може бути захворювання самої дитини, тоді це медичний висновок або висновок про відвідання лікаря, або це може бути якийсь документ, який підтверджує якісь події, які відбувалися в родині дитини. Ми розуміємо, що багато дітей мають батьків, матерів, військовослужбовців, військовослужбовець і різні ситуації могли статися. От будь-який документ, який підтверджує те, що дитина з поважної причини пропустила оцінювання. Якщо дуже поганий результат або відверто не складений НМТ, це тільки на наступний рік? Так, але це, по-перше, не вирок. По-друге, це відкриває можливості для того, щоб краще підготуватися. Тест НМТ – це ж не тест фактично для вступу лише. Це тест, який перевіряє те, чи здатна буде дитина навчатися. Якщо дитина не пройшла порогового бала, то це буде означати, що навчання в цьому році буде для неї марним. Пані Марино, тепер про випускників із тимчасово окупованих територій. Чи є для них альтернативи національному мультипредметному тесту? Можливо, тут не тільки співбесіди, якийсь інший формат? Це складання співбесід, але в закладах освіти, через освітні центри. Тобто альтернатива НМТ – це вступ за спрощеною процедурою через освітні центри, тобто це складання співбесіди з основних предметів НМТ – українська мова, історія України, математика і 4-й предмет на вибір. Просто що дитина це проходить, якщо вона знаходиться на тимчасово окупованій території, вона може це проходити дистанційно. Якщо вона знаходиться в Україні, то це вже наживо в університеті, але в залежності від ситуації, в залежності від того, чи є атестат у неї українського зразку, державний, чи, можливо, потрібно ще річне оцінювання проходити в школі, яка, так скажемо, може видати цей атестат. Ви вже згадували сьогодні, що молодь істот може розраховувати і на пільги, анонімність тут варто згадати, яка інколи теж необхідна, стипендії, житло. Але як це практично вирішувати? От потрапляє дитина на територію України, далі за неї це хтось робить, вона має щось робити, що від неї вимагається? Коли дитина потрапляє на територію України, вона потрапляє через пересічення кордону, і вже інформація про те, що дитина на території України, вона вже поступає у відповідні органи. І вже ця дитина може звернутися самостійно до уповноваженого по забезпеченню її прав. Вона може звернутися до університету, якщо вона на постійному зв'язку з освітнім центром. І тут же освітній центр знаходить, так скажемо, тих, хто допоможе дитині в подальшому. Але на момент вступу, на момент проходження вступних іспитів, університет може, так скажемо, запропонувати поселити в гуртожиток для того, щоб дитина мала де жити. Тому що, як правило, коли дитина потрапляє на територію країни, вона потрапляє туди сама. Тобто це є рішення, можливо, в деяких ситуаціях, що батьки залишаються там. І вона сама опиняється сам на сам зі всіма проблемами. І тут важливо, щоб дитину підтримували, щоб дитину не залишили сам на сам. І якщо дитина потрапила на територію України, і вона в цей момент спілкувалася з освітнім центром, освітній центр її координує, направляє, підтримує, тобто знаходить ті організації, які будуть допомагати. А якщо дитина вступник 100, так, вона має право і на стипендію, вона має право і на спрощену процедуру вступу до університету, вона має право обов'язково на анонімність, тому що це важливо. Діти, які вступають у нас з тимчасово окупованої території, з території активних бойових дій, їх прізвища зашифровані, тому що анонімність тут на першому місці. Вони можуть вступити на бюджетні місця і отримати стипендію.
Ви вже згадували і квоту 2. Можна деталі, на кого вона поширюється, що потрібно для того, щоб вона застосувалася? Квота 2 – це, так скажемо, додаткова пільга, да, яку може використати дитина, яка зареєстрована на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій. Да. Тобто, якщо є посвідка ВПО, або якщо є посвідка з витягу з реєстрації місця проживання, то дитина подає ці документи до приймальної комісії. Приймальна комісія вже додає цю пільгу до фізичної особи дитини, і якщо дитина поступає через загальні умови, через НМТ, то в електронному кабінеті дитини з'являється ця пільга, що у неї є така пільга. Якщо дитина з тимчасово окупованої території, то ми додаємо її окремо. І вже якщо передбачені бюджетні місця, да, якщо спеціальність в широкому конкурсі приймає участь, то це додаткові бюджетні місця для таких дітей. І я ще хотіла запитати, що таке випробування вступні? Різні категорії вступних випробувань бувають. Так? Для вступу на перший курс на бакалавра, для дітей, які тільки що закінчили школу, це НМТ, або якщо це спрощена процедура, це співбесіда з основних предметів НМТ. Да? Тобто викладач задає питання, дитина відповідає на ці питання. Якщо це вже більш доросла дитина, яка, наприклад, закінчила бакалаврат, зараз у нас стартувала якраз реєстрація на єдиний вступний іспит, єдине фахове вступне випробування для вступу на магістратуру, то тут вже дитина здає ці випробування. Тому в залежності від ситуації, від конкретних, так скажемо, кейсів, тут вже свої умови. Якщо дитина має певні пільги і вона не складає НМТ, а має свої пільги, навіть якщо вона не з тимчасово окупованої території, то вона також може проходити оцю спрощену процедуру співбесіди з предметів НМТ. Якщо ця дитина вступає на спеціальність, де є ще творчий конкурс, ну, наприклад, у нас фізична культура і спорт, там потрібно ще додатково складати творчий конкурс, то окрім цих предметів НМТ, дитина ще складає творчий конкурс. З вашого досвіду, чи бували випадки, коли діти не проходили співбесіду, не складали ці вступні випробування? Що тоді? Не бувало. В принципі, діти складають, діти готуються, і якщо дитина... Якщо вона не склала, да, це не означає, що там все пропало, все закінчилось, вона не може нічого вступити. Потрібно подивитися, можливо, на якусь освітню програму іншу. Да. Тут же ж ми ще говоримо і про середній бал, да, тобто на що вона претендує, де вона хоче навчатися. Якщо вона хоче навчатися на тих же самих міжнародних відносинах, да, де середній бал 150, а вона склала там менше, ніж на 150 балів, то тоді їй потрібно розглянути інші освітні програми. Але це не означає, що все пропало, тому що є в університетах є додаткові, так скажемо, сесії, да, для складання. Тому якщо дитина має пільгу, має певні умови, вона обирає освітню програму іншу, знову ж таки спілкується з освітнім центром. Освітній центр допомагає це вирішувати ці питання, ну тому що ситуації бувають різні. І різні умови, і безпекові умови також. А які терміни для подання заяв на вступ? Для подання заяв, якщо ми кажемо за дітей з тимчасово окупованої території, то вони можуть подавати заяви з 1 липня до 23 вересня, практично, якщо на контракт. Так? А якщо ми кажемо за загальні умови тих, хто складав НМТ, вони з 1 липня реєструють свій електронний кабінет і вже починають подавати заяви з 19 липня до 1 серпня. Це якщо вони вступають на бюджет. Якщо вони вступають на контракт, то там вже заяви подаються трішечки більше, але в умовах, якщо дитина має пільгу. Взагалом для всіх дітей подача заяв з 19 липня по 1 серпня до 18 години 1 серпня. Потім йде вже адресне розміщення, потім вже список рекомендованих на бюджет. І після того, як вже викладений список рекомендованих на бюджет, дитина повинна підтвердити вимоги до навчання, накласти кваліфікаційний підпис свій, електронний підпис, і після цього вже університет видає наказ на зарахування, і діти вже
починають з 1 вересня навчатися в університеті. І ще уточню, якщо дитина з ТОТ чи за НМТ, чи за спрощеною процедурою, але не вступила все одно до вишу. Різні ситуації відбуваються при вступі. Вона може спробувати на наступний рік. Окрім цього, у нас є підготовче відділення. Да? У нас є можливість підготуватися до НМТ. Наш університет зараз приймає участь в експериментальній програмі «Зимовий вступ», яка ініційована Міністерством освіти. І там діти, у яких є прогалини, да, в навчанні, вони можуть отримати додаткове навчання з предметів НМТ і на наступний рік вже спробувати ще раз вступити до омріяного вузу. А проживання? Це проблема, яку допомагає вирішити різні організації, міністерства, різні органи, тому що дитина, якщо вона приїхала на територію України, то вона десь має жити. Але знову ж таки є проекти зараз, де діти, які переміщуються на територію України, вони навіть можуть отримати стипендію від держави для того, щоб почати своє життя тут на території України. І діти, які прийняли таке рішення, вони зазвичай дуже такі сильні і вони намагаються все зробити, щоб тут затриматися і працювати. Українська освіта, держава загалом, вона не стоїть осторонь, а допомагає таким дітям. Тому в кожному конкретному випадку це потрібно дивитися на ту ситуацію, яка у нас є наразі, і допомагати вже з точки зору тої чи іншої проблеми. Якщо говорити загалом, то, напевне, треба просто бути уважним і відповідальним, бо правила виписані, вони досить прості й доступні, зрозумілі, головне їх дотримуватися, і тоді все буде гаразд. Вступати і навчатися в українські вищі навчальні заклади можна навіть лишаючись за межами України, причому за загальним механізмом вступу. Тобто абітурієнти, як і всі інші вступники в Україні, можуть скласти національний мультипредметний тест і за його результатами вже взяти участь у конкурсному відборі до українських вишів. Водночас таку можливість за спрощеною процедурою мають і абітурієнти з тимчасово окупованих територій. А про те, як підготуватися і складати НМТ або не складати, якщо така опція застосовується, що врахувати і на що звернути увагу випускникам за кордоном із тимчасово окупованих територій, ми говорили сьогодні з директоркою Українського центру оцінювання якості освіти Тетяною Вакуленко та відповідальною секретаркою приймальної комісії Маріупольського державного університету Мариною Горбашевською. Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі і слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.